Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі, долучайтеся до ефіру програми «Радіо День між нами». Ну, як можна долучитись? Ну, по-перше, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя», по-друге, наш офіційний сайт zp.suspilne.media, ну і, звісно, не забуваємо про хвилі Українського радіо Запоріжжя і телеканал «Суспільне Запоріжжя». Фонд «Імпульс.UA» запустив проєкт зі створення освітнього відео. Так, команда однодумців вчитиме, а потім поширюватиме серед підлітків і молоді інформаційні матеріали про гендерно зумовлене і домашнє насильство. Йдеться на офіційному сайті благодійного фонду. Як ідентифікувати насильство та які існують шляхи подолання гендерно зумовленого і домашнього насильства, дізнаємося сьогодні з нашої програми. З нами в студії Микола Колодяжний, директор благодійного фонду «Імпульс.UA». Вітаємо вас. Добрий день. І також з нами сьогодні Тимофій Сайтарли, координатор безпекових проєктів громадської організації «Взаємодія». І вас вітаємо. Вітаю. Але почнемо з того проєкту, який розпочав ваш благодійний фонд. Чому обрали саме тему гендерно зумовленого та домашнього насильства? Ви знаєте, ну я не є фахівцем ані в питання гендерно зумовленого, ані домашнього насильства, але в сучасному світі навіть не треба бути фахівцем, щоб розуміти, що це величезна проблема. І з особистісного досвіду, і з того, що бачиш в інформаційному просторі, а тим більше, що період пандемії, карантинних обмежень, локдауну, вони загострили цю проблему, як я знаю, фахівці ось зростання домашнього насильства навіть називають пандемією всередині пандемії. І, на жаль, навіть в сім'ях наших підопічних ми зіткнулися з тим, що ось загострилися випадки домашнього насильства, в тому числі і по відношенню до дітей. І також ми зіткнулися з тим, що, незважаючи на те, що начебто є і багато чудових організацій, які займаються цією проблематикою, є відповідні державні установи, є правоохоронні органи, молодь не знає, що робити і куди звертатися в таких випадках, навіть незважаючи на те, що проводяться інформаційні кампанії. Тому ми вирішили разом з випускниками наших програм, вже достатньо такими активними, дорослими, молодими хлопцями і дівчатами, спробувати трохи допомогти долати цю проблему і спільно створити якісь інформаційні матеріали, текстові, графічні, відео, які будуть розказувати підлітка, молоді, ну, за принципом рівний рівному, власне кажучи, що це таке домашнє насильство або гендерозумовлене насильство, і що робити, якщо став свідком або зіткнувся з такою проблемою. Ці матеріали де будуть розміщувати? Вони будуть поширюватися в соціальних мережах, тобто ми вибрали основні найбільш поширені платформи, це Facebook, це Instagram, і навіть ще думаємо про TikTok. Бо, якщо бути реалістами, сьогодні величезна кількість молоді саме там, так скажімо, отримують інформацію, спілкуються і проводять велику частину свого часу. Кого саме з експертів ви залучили до цього проєкту? У нас є, так скажімо, два основних тематичних напрямки. Да, це напрямок, пов'язаний з самою проблематикою домашнього і гендерно зумовленого насильства, і з створенням інформаційних матеріалів, в тому числі відеоматеріалів. От що стосується проблематики домашнього гендерно зумовленого насильства, то у нас навчальні заходи проводить доволі відома запорізька правозахисниця Тіна Собко, вже ряд вона провела тематичних занять. А також є така відома львівська фахівчиня Марта Чумало, яку ми також долучимо ще до проведення таких майстер-класів або, так скажімо, інформаційних зустрічей з цієї тематики. А що стосується напрямків таких як відеомейкінг, наприклад, то ми залучаємо кілька відеомейкерів. Це, ну, в минулому запоріжці, а нині кияни, є такі Катерина і Володимир Павелки. Вони професійно вже 10 років займаються відеомейкінгом. І відомий запорізький відеоблогер і так само відеомейкер і журналіст Тарас Білка. Вони якраз вчать нас тому, як створювати відео. Микола, ви вже не перший рік працюєте з молоддю. Чи відкрито вони кажуть про свої проблеми, особливо щодо насильства? Ні. Я вам скажу, що, на жаль, ні, і це є велика проблема українського суспільства. І це ми можемо говорити і про домашнє насильство, або про випадки булінгу, які трапляються в школі, або навіть вже вони в такому віці, що це може бути гендерно зумовлене насильство у стосунках в парі. Але, ну, на жаль, мабуть, що у нас так прийнято, або ми так виховані, що говорити про те, що тебе хтось ображає і інколи доводить, ну, вже до крайнього стану, на жаль, молодь частіше за все не наважується, і от тільки коли ти вже
вибудовуєш якісь довірливі стосунки, коли ти вже тривалий час спілкуєшся там з молодою людиною, хлопцем або дівчиною, ти просто починаєш там, наприклад, помічати, що людина ходить, як то кажуть, як водоопущена. Да? Ти починаєш там розпитувати, дізнаватися, спілкуватися, і може дізнатися, що ну у людина вже там в крайньому настрої, бо там в неї там якась біда в житті, про яку вона не наважується говорити. І, на жаль, таке трапляється дуже часто. Пане Тимофію, що зробити суспільству, щоб воно стало більш відкритим щодо насильства, знову ж таки? Знаєте, правильно сказав Микола, то, що люди, які часто потерпають від будь-якого насильства, вони неохоче про це говорять, тому що, на жаль, в нас створена така культура віктимізації постраждалої особи, що і говорити про те, що вона потерпає від будь-якої форми насильства, не прийнято, вона соромиться, вона звинувачує сама себе під впливом суспільної думки. Тому оцей розголос проблеми домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, особливо через таких молодих перспективних людей, які можуть цю думку поширювати, це дуже доречно. І навчати дітей не мовчати про будь-яке порушення власне прав своїх, це, ну, це основа того, що ми відбудуємо врешті безпечну громаду, безпечну територію. Микола зазначив про те, що проблема насильства, вона загострилася, особливо під час пандемії та карантину. Тимофій, знаємо, що ваша організація, вона співпрацює тісно з поліцією. Чи дійсно це так? Карантин, він вплинув на випадки насильства? Так, звичайно, ми відслідковуємо, намагаємось відслідковувати цю ситуацію. І, на жаль, через карантинні обмеження особи, які перебувають у постійному контакті з кривдниками, це призводить до сплеску домашнього насильства. Тому у групі ризику перебувають не лише сім'ї, де раніше були зафіксовані випадки домашнього насильства, а й ті, ну, в яких хтось тимчасово втратив роботу або заробіток. Сім'ї з складною фінансовою складовою, або там, де є непрацездатні або хворі люди, в тих сім'ях, звичайно, ризик домашнього насильства він зростає. І, до речі, статистика такова, на жаль, у нас, що, наприклад, за 2 місяці першого локдауну, це березень, квітень, ну там ще трохи травня минулого року, у нас було зафіксовано майже 5 тисяч звернень з приводу домашнього насильства до Запорізької поліції. До порівняння, за весь 19-й рік це було 4 тисячі. Ну, тобто, за 2 місяці воно було більше випадків. І, до речі, якщо ми говоримо про цей локдаун, який от тільки закінчився, то у нас просто за минулий тиждень до Запорізької поліції з повідомленням про домашнє насильство звернулося 270 людей. З цих повідомлень було підтверджено майже 90 випадків і винесено нашими поліцейськими 34 термінових заборонних приписів. Тобто, грубо кажучи, кожного дня по 5 приписів виносили наші поліцейські. До речі, у нас створена група швидкого реагування на випадки домашнього насильства, яка працює цілодобово і яка саме виїжджає на повідомлення про випадки вчинення домашнього насильства. Пане Миколо, з поліцією співпрацюватимете? Можливо, якісь спільні ролики будете створювати? Поки ми над цим не думали, якщо чесно, але ідея хороша. Дійсно, можливо, ми поспілкуємося із нашим творчим колективом, так скажімо, і одне з відео зробимо. Це класна ідея. Чи можуть наші слухачі і глядачі ще приєднатися до цього проєкту? Ну, дивіться, оголошення про набір до проєкту ми поширювали ще минулого року, це було ще в грудні, і зараз вже сформована, власне кажучи, група, да, молодь, яка зголосилася долучитися, і ми вже пройшли певний етап навчання за різних тематики, вже почали працювати над цими відео, і це вже зараз буде, ну, складнувато зробити. Але ось коли вже будуть створені ці інформаційні продукти, то, звичайно, до їх поширення, обговорення, коментування можна буде долучитися, і ми будемо за це навіть дуже вдячні. Проєкт до якого числа триває? Проєкт, він, на жаль, зовсім коротенький, і він триватиме до кінця березня поточного року. Тобто до кінця березня ми зможемо вже побачити інформаційні матеріали? Так, так, так. Вже зараз, ось ми вже працюємо над сценаріями, і наступного тижня вже плануємо почати вже зйомку перших відео.
Але це будуть не лише відеоролики, так? Звичайно, що це будуть і текстові якісь матеріали з певної проблематики, і так само інфографіка. Ми ще вчимося створювати інфографіку, яка буде розказувати про там або якісь алгоритми дій, або якусь корисну інформацію про саму проблематику, там, гендерну мову домашнього насильства і так далі. Пане Тимофію, окрім ось таких інформаційних матеріалів, що ще потрібно для суспільства, щоб вони побачили, що в країні існує така проблема, як насильство? Знаєте, залучення поліцейських, чому я говорю про поліцейських? Тому що ми вже майже 3 роки ми є постійними партнерами канадсько-українського проєкту підготовки поліцейських. І, як правильно сказав Микола, що залучення поліцейських в створення цих інформаційних програм, це відіграє ключову роль в покращенні якості надання послуг постраждалим особам. По-перше, як я сказав, створені ці групи швидкого реагування, там надзвичайно вмотивовані, добре підготовлені поліцейські. І участь саме поліцейських в таких от проєктах інформаційних, вони дадуть змогу показати, що насправді поліцейські, вони дружно ставляться до постраждалих, вони можуть надати компетентну допомогу, вони можуть впливати на кривдника, і не потрібно соромитися викликати поліцію, і це майже єдиний спосіб отримати миттєву допомогу, якщо ви потерпаєте від домашнього насильства. А щодо публічних історій, чи потрібно їх висвітлювати? Звичайно, але за згодою саме постраждалої особи. У нас є випадки, коли ми надавали психосоціальну допомогу жінкам, які потерпали від домашнього насильства, і випадки в тому, що по закінченню того курсу або самого процесу надання допомоги жінка сама виявляє бажання розповісти свою історію для того, щоб мотивувати інших жінок, які потерпають від домашнього насильства, або дівчат, щоб життя не закінчується, і його можна змінити, і змінити на краще, тому що більшість жінок, які потерпають від домашнього насильства, вони зневірені в тому, що буде надана якась допомога, і що взагалі існує сенс життя, і виникають суїцидальні наслідки, або просто жінка до кінця свого життя буде терпіти оці знущання від кривдника, і таке інше. Але такі успішні історії, вони показують, що все можна змінити, і можна жити повноцінним безпековим життям, безпечним. Ми зараз говоримо щодо постраждалих, це в основному жінки, але давайте не забувати, що окрім них іще і бувають постраждалими чоловіки. Звичайно, але чому ми саме робимо акцент на жінках? Тому що 95% постраждалих від домашнього насильства саме жінки, і діти в тому числі, тому що діти, які спостерігають про вчинення домашнього насильства, автоматично відповідно до закону є постраждалими від домашнього насильства. Але, звичайно, існують і випадки, коли чоловіки потерпають від домашнього насильства. Ми вже знаємо, що існують декілька видів домашнього насильства. Це психологічне, сексуальне, економічне і фізичне насильство. І чоловіки часто потерпають, не часто, а бувають, 5% чоловіків, вони скоріше потерпають від саме не фізичного, а сексуального насильства. Можливо, чоловіки ще замовчують, тому що вони чоловіки, і це в суспільстві розповідати зась. Звичайно, тому ми говоримо про те, що незалежно від статі, потрібно говорити і показувати свою проблему і вирішувати. Ми вже знаємо, що ніхто не зможе вирішити нашу проблему, якщо ми цього не хочемо. І розірвати коло насильства, яке є, саме домашнє насильство, воно є систематичним і циклічним, і тому розірвати це коло може тільки постраждала особа. Але нам їй потрібно надати їй певну допомогу, участь у вирішенні цього питання. До речі, багато організацій це роблять, в тому числі і поліція. Пане Миколо, про насильство в школі багато розповідають? Ось якщо з ваших підопічних їхні історії. Якщо говорити про насильство в школі, то
Так, коли діти починають тобі довіряти і просто ділитися тим, що відбувається, то дізнаєшся, що ну, практично кожний або кожен стикається, да, або спостерігає, або зазнає ось прояву цього насильства. Але от я хотів би, знаєте, що стосується домашнього насильства, ще от проговорити такий один цікавий момент. Ну, наскільки я знаю, за статистикою не так багато дітей, да, вважаються там, ну, безпосередньо тими особами, щодо яких здійснено там фізичне насильство, от те, що фіксується поліцією. З одного боку, я дивився, ну, тобто це не такий превалюючий відсоток. Але є інші дослідження, я бачив, коли вже опитували, наприклад, вже молодих людей до студентського віку, хто з них був в дитинстві жертвою фізичного насильства, то майже 50% про це говорили. Тобто мені здається, це щось проблема ще полягає в тому, що діти, які інколи стають також, в тому числі, жертвами і фізичного там, і інших видів насильства, вони просто не можуть про це комусь повідомити, бо і через свій вік, і через те, що для них це набагато складніше, ніж для дорослої дитини. Ну, інколи батьки ще зазначають, що це просто процес виховання таке. Так, так, і це також величезна проблема. І, от, до речі, одне з відео, які запропонували створювати самі наші учасники та учасниці, буде присвячене насильству щодо дітей. І там ну, такий меседж про, ну, буде про те, що ну, дитина ж навіть відповісти тобі, коли ти там щодо неї зчиняєш насильство, вона ж тобі навіть не може відповісти. Чи будуть ці ролики крутитися на запорізьких телеканалах? Знаєте, я поки не можу про це сказати, тому що це має бути відповідна якість. Оскільки ми тільки починаємо робити перші кроки, то ну, зараз важко сказати, що це буде такий гідний телевізійний ефір. Але якщо нам вдасться зробити щось таке якісне, і хтось зголоситься з телеканалів це показати, то, звичайно, що ми залюбки будемо раді такій співпраці. Повертаючись до видів насильства, Тимофій, ви зазначили, що їх декілька існує. Взагалі, які його ознаки? Як зрозуміти, що це справді насильство? Як зрозуміти, що поряд людина, яка, можливо, потенційно може спричинити такі насильницькі дії? Знаєте, перша і основна ознака того, що вчиняється насильство над людиною, це її страх і неможливість сказати «ні». Майже всі випадки, всі види домашнього насильства, вони мають такий системний і комплексний характер. Тобто сказати, що вчиняється якийсь один вид насильства, ну, неможливо. Це буває дуже рідко, тому що будь-яке насильство там фізично, економічно або сексуально, воно супроводжується обов'язково і психологічним насильством. Як сказав Микола, що діти, вони не завжди от саме в цьому віці, да, наприклад, усвідомлюють, що вчиняється насильство, але після там скількох років вони усвідомлюють, що над ними вчинилося насильство. Щодо жінок, які потерпають від домашнього насильства, які ознаки, то ми можемо побачити, наприклад, в поведінці жінки, то це страх, тривожність, постійне перебування в такому, знаєте, стані напоготові. Це депресія, надмірне збудження, безсоння, або навпаки, жінка може поводитися там сонливо, уповільнені рухи і так далі. І це може сприйматися агресором як лінощі її, да, небажання виконувати якусь там хатню роботу, що призводять ще до більшого ускладнення і вчинення домашнього насильства. Втрата контактів з родичами, на це можна звернути увагу, що жінка не спілкується з родичами, з друзями, тобто круг соціальних контактів її обмежується. Тотальний контроль з боку чоловіка, в тому числі, знаєте, під приводом ревнощів якийсь чоловік там обмежує її спілкування з друзями там, і навіть пересування, ну, свободу пересування жінки, таке інше. Почуття провини і сорому. Ну, на це треба звернути увагу. Знаєте, іноді жінка, коли починає, наприклад, розказувати про насильство, да, вона каже про те, що може я сама винна в тому, да, або от я сказала то, і тому він мене, тобто, розумієте, тут ситуація така, я спровокувала, я зробила щось не те, питання, наприклад, що мені зробити, щоб він мене не бив. Ну, оцей такий страх і бажання виправити ситуацію, і жінка звинувачує сам себе. Ще, що може бути, це небажання надавати розголосу цієї проблеми, але, або, наприклад,
небажання втручання інших людей в вирішення цієї проблеми. Ну, наприклад, я сама. Я не розкажу, або ти не втручайся, бо ще буде мені гірше. Да? Краще його не чіпати. Отаке воно свідчить про те, що щось, ну, не те, що щось, а що взагалі що не так. Ну і ще існує і стереотип, що якщо б'є, кохає. Ну, звичайно ж, так. Да. Або чого ти його чіпала, коли він п'яний. Да? Ну, проспався, потім би поговорили. Отут я дуже хочу підтримати Тимофія, навіть з особистого, да, не я не спеціаліст, я казав в цій сфері, але спілкуючись з нашими підопічними, коли слухаєш, коли дитина розказує, якої там реально вдома випадки там домашнього насильства, я починаю думати, а що я, може, не так сказала, щось не так зробила, може, я сама спровокувала і так далі. Тобто реально дитина починає шукати, ну, причини сама в собі. І так само, от як правильно сказав Тимофій, що інколи, особливо ще там в дитячому віці, люди не розуміють, власне, що до них здійснюється насильство. От коли ми почали проводити тренінги, да, Кіна Собко почала проводити тренінги щодо самої проблематики, я потім спілкувався вже з нашими випускниками, і вони кажуть, о, так у мене ж, якщо там про певні прояви, так в мене все життя, все дитинство так перейшло в цих умовах, а я там навіть не розуміла, що насправді це, ну, не ок, так скажімо. Які шляхи подолання ось насильства? Ну, на мій погляд, дуже важливо, тут я абсолютно згоден, це зміна ставлення суспільства до цієї проблематики, що це не є нормально, і що людина, що до якої вчинено насильство, ну, вона не є винуватою, та, що це не є стидно. Ну, це як, ну, така паралель, можливо, не зовсім коректна, але якщо сталося ДТП, ну, не дай Боже, та, на людину наїхала машина. Да, на вулиці, при тому, що вона там дотримувалася правил дорожнього руху і так далі. Ну, не будеш людина стидатися, казати, ой, блін, там, що на мене наїхала машина. Так само і тут. Якщо такий випадок є, то це, ну, не є стидно для людини зізнатися і звернутися про допомогу. Ну, і так само суспільство, я переконаний, що не має толерувати насильство. Бо у нас, ну, на мій погляд, знову ж таки суб'єктний, в суспільстві таке толерування, глобальне насильство, на жаль, воно існувало і продовжує існувати. Притом про насильство можна казати в різних проявах. Пане Тимофію. Ви знаєте, відсутність гендерної культури і гендерної рівності, і воно, ну, спричиняє прояву цього появи домашнього насильства і гендерно обумовленого насильства. Найкращий спосіб уникнути домашнього насильства – це його попередити. Краще зупинити на початковій стадії такі аб'юзивні стосунки, такі токсичні стосунки. Краще не занурюватися і не плекати там надію, що воно покращиться. Знаєте, що, ну, насправді аб'юзери, вони на початку стосунків дуже чемні люди. Вони не визивають негативного ставлення від оточуючих. Да? Вони такі лагідні, вони встановлюють довірчі відносини, там, ну, я не знаю, подарунки, таке інше, да? Встановлюють такий собі, ну, імідж, рисують такого, ну, доброго чоловіка. Да? Потім звинувачують, наприклад, да, звинувачують там своїх колишніх в розірванні стосунків, да, тобто я не винний, а винна там інша людина, да, але з тобою все буде по-іншому. І оце, от, знаєте, само з тобою буде по-іншому, це після того відіграє таку рокову роль, тобто він перекладе провину саме на жінку. Да. Я сподівався, з тобою ти ж ідеальна. Да, а ти така ж, як і там. Да, а ти така ж, ну, а я от норм. Знаєте, ще такі, ну, це маніпуляції, ну, завжди це маніпуляції. І після цього встановлення такого тотального контролю, да, ревнощі, ну, ті ж ревнощі, наприклад, ну, я просто тебе так кохаю, що я не хочу, щоб з тобою щось трапилось, да, тому нікуди не ходи, да, я боюсь тебе там загубити, да, потеряти там твоє кохання і таке інше. У нас залишається 30 секунд. Скажіть, будь ласка, куди звертатись людям, якщо дійсно вони є ось постраждалими від насильства? Гаряча лінія 1547 і 102 – це основні такі номери. Не боятися телефонувати? Ні, ні.
Звичайно, тільки так ви можете отримати допомогу. Тож, друзі, не бійтеся, адже поруч з вами завжди є ті люди, які можуть вам допомогти. Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про гендерно замовлене та домашнє насильство. У нас в студії були Микола Колодяжний, директор благодійного фонду «Імпульс.UA» та Тимофій Сайтарлий, координатор безпекових проєктів громадської організації «Взаємодія». Дуже дякуємо, що завітали до студії. Ну, а в студії працювали Олександр Пашненко і Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».